Любочка Федерик, я художник, архітектор. Малюю я з самого дитинства. Є цікава історія, як я взагалі зрозумів, що я буду малювати. В дитячому садочку мені десь було 3 роки. Було завдання намалювати сім'ю за допомогою кругів, квадратів і трикутника. Коли ми виконували це завдання, я практично малював все, але єдине, що залишилось, це намалювати ніс. Я не знав як. Для мене це було дуже складно. І я дивився, як інші діти малюють, і побачив, що вони малюють ніс у вигляді трикутника. І я тоді подумав, що це геніально. Це було дуже цікаво, і це був той момент, коли я відчув, що я буду художником. Це таке маленьке, але теж у мене дуже велике відкриття. І я вже, будучи малим таким, я вже почав малювати. Взагалі я працюю і художником, і архітектором, тобто правильно пишу картини і займаюся архітектурою. Але живопис мені більше подобається. Це відчуття творити на полотні. Це було завжди зі мною. І коли я пишу картину, я дійсно повністю розчиняюся в картині, коли я малюю, то для мене взагалі нічого не існує, окрім цього процесу. Я взагалі повністю перебуваю в цьому моменті і насолоджуюся ним. І коли приступаю, звичайно, до картини, я в гарному настрої, і тільки тоді я починаю свою картину. В даному випадку я презентую свою картину «Aromat Indie», «Aroma of India», англійською техніка. Досить цікаво, можливо, навіть я десь її сам створю. І цю техніку я використав в акварелі, що, по суті, є нетиповим для неї. І, як ми бачимо, досить цікавий вийшов результат. В цій картині я хотів передати цю культуру Індії через портрет. Цей дух культури, спеції, яскраві кольори, оранжеві, жовті, оця віковічна мудрість, яка, до речі, притаманна цій культурі, вона подарувала нам багатьох великих мудрих людей, писань. І це все я постарався передати через ось такий образ. Образ жінки, мудрої, щасливої, спокійної, в гармонії, з гарною легкою посмішкою, цю красу через звичаї, через яскравий одяг, до речі, який вони люблять, прикраси. Все це я відобразив в картині. Сам характер картини вийшов досить м'який, веселий, яскравий, сонячний. І цією картиною я намагався достукатися до кожної людини, до їхніх сердець, в живописі, стараюся розкривати справжню природу людини, самої планети, всесвіту, всю цю красу. Думаю, вона вам сподобається. І дякую за побачення.